Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Минулого року співачка Джері Хейл в інтерв'ю Маші Єфросиніній зізналася, що ніколи досі не мала інтимних стосунків та й взагалі серйозних романтичних відносин. Тоді цю тему не обговорював хіба що лінивий. На Яну в коментарях звалилося чимало хейту, та вона не зважала. Дівчину публічно підтримали зірки, зокрема, і та ж Маша Єфросиніна. І от минув вже понад рік. У Яни в житті відбулися зміни. Вона переїхала у нову квартиру. І ми з'ясували, з ким же сьогодні вона ділить її, а також своє двоспальне ліжко. І яка зі співачки господиня? Дивіться в ексклюзивному інтерв'ю тільки в ЖВЛ. Публіка довго називала її співачкою одного гімну для супермаркетів. Але Джері Хейл лише за рік випустила повноцінний альбом. І без неї вже не уявити український шоу-бізнес. Це ми нагородували. Мої. Як життя в столиці змінило дівчину з Василькова? Да, щоб уникнути депресії і стресів, навіть не треба рахувати. Чи справляється сама з побутом? То плети, я не знаю, як вона включається. Не знаєш, як включається. Чи не жалкує про зізнання в цнотливості? У тебе щось там не так, ти боїшся комусь розказати тому. Та чи з'явилося нарешті в співачки особисте життя? І за цей період хіба ти не знайшла нікого? Це 25 років планочка упала дуже. Ексклюзивні зізнання в гостях у Джері Хейл. Ще першого сезону команда ЖВЛ першою побувала у Василькові на Київщині, щоб дізнатися більше про нове ім'я в музиці – Джері Хейл. Тоді нам вдалося поспілкуватися з першими слухачами майбутньої зірки. Охрана, отміна, він назвав мене Лена, я не Лена Ях, п'яна. Познайомитися з її батьками та завітати до будинку, де виросла та жила Джері Яна Шемаєва. Ви батьки Яни, да? Да. Тієї саме Яни, яка заспіла «Охрана тьмі». Саме тут вона з дитинства писала свої пісні. Тут народилась «Охрана тьмі». Охрана тьмі, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. А вже за півроку після вибухової прем'єри в мережі Джері Хейл перебралася до столиці. ЖВЛ знову перше. І наш Тарас Себастянович на новосіллі в Яни. Я дуже люблю гостей, і це набагато більша квартира, ніж моя попередня, і тому мені прям не соромно запросити в гості. Проходьте. Перше, чим похвалилася співачка в трикімнатній квартирі – гардероб, який навіть має свою кодову назву. Дитячі комплекси. Знаєш, тому що мені все дитинство хотілося носити яскраве, таке вичорне, а у Василькові так особливо не походиш, тому що мама завжди говорила, що думаєш, що одягаєш. Та щойно Яна почала сама заробляти, пішла душа гуляти. Особливо розгулялася в сценічних образах. Я вам зараз покажу свій улюблений екземпляр. Я не знаю, як це назвати. Це взуття кульки, це ботинки, бахіли. Дивіться, чому? Тому що тут зверху дійсно як кульок чи як бахіли затягуються. Сотні вішаків з одягом та сценічними костюмами. Кілька полиць дизайнерського взуття. Скільки ж на це протринькала грошей, Джері Хейл сама не знає. Щоб уникнути депресії і стресів, навіть не треба рахувати. Я думаю, що достатньо для того, щоб зрозуміти, що я наробила. І погрустіть. Якщо в гардеробну Яна заглядає по кілька разів на день, то на кухню – ні ногою. Де ми опинилися? Що це таке? Так, слухай, я думала, я одна настільки рідко бачу кухню, що така так, що де ми? Це кухня. Хоч Джері Хейл у своїх піснях оспівує різні страви. Чізбургер меню, кока-кола, більше люду, майка XXL, оверсайз, тепер в моді. Проте сама готувати геть не вміє. До плити я не знаю, як вона включається. Не знаєш, як включає. Яна втекла з кухні ще підлітком. На дух не могла переносити м'ясо. Дівчина стала веганкою після травматичного досвіду. Писати вдома пісні їй завжди заважав вереск свиней. Батьки Яни – м'ясники. Я задавала мамі питання, чого ми вбиваємо свиней, нащо це. А у нас таке місто, що 50% мабуть, людей на базарі м'ясом торгують, інші 50% його купують.
Тепер уже зірка Джері Хейл здригається від самої думки про куховарство. Піцу собі, я не знаю. Чесно, приготувати? О, мені вже погано. Та насправді їй це і не потрібно, бо віднедавна співачка – сироїдка. А ось у кімнаті студії Яна затримується надовго. Саме тут, за стареньким синтезатором, який батьки подарували їй ще в 12 років, співачка творить. Це її місце сили. Його вже навіть такі не випускають. Тут вже пообламувалося, бачиш, комп'ютер тут був. Я навіть думала продавати, а потім зрозуміла, блін, це така пам'ять. Я би хотіла потім своїм дітям. Над синтезатором на полицях численні нагороди Джері Хейл, які співачка здобула тільки за 2020 рік. Слухай, ну могла подумати декілька років тому, що триматимеш такі нагороди в своїх руках? Ну, для мене взагалі це якась така честь, це як матеріальний прояв чогось, що ти робиш правильно. Та як стрімко в Яни з'явилася армія фанатів, так стрімко виріс і загін хейтерів. Найбільше хейтерських було з приводу Євробачення. Baby, 'cause I'm vegan. Саме під час національного відбору 2020 року виступ Джері Хейл розкритикували вщент за все. Пісню, образ, виконання. Проте той шквал критики дівчину не зламав, а навпаки, ще більше розпалив. Але ти то коротше голий, а я принцеса тролі, мій мозок хостом монстри. Бо вже наприкінці 2020-го співачка сама ж захейтила хейтерів. Та ще й як! Джері Хейл провела соціальний експеримент та нібито поголила голову. Щоби показати всім, як не боятись осуду від заздрісників. Жити як хочеш, та не зважати ні на кого. Я просто хочу нести в масу про те, що ну ти отака, от яка ти є. От там маленькі груди, приймай себе такою. Це теж естетично, це теж красиво, але люди, вони всі різні. Не менше шокувала публіку 24-річна Джері Хейл і відвертим зізнанням про свою цнотливість на екзамені в Маші Єфросиніної. Люди підтримку писали і сказали, що я для них підтримкою виявилася. І мене що здивувало, що писали достатньо дорослі люди, і в тому числі чоловіки. Це всюди транслюється та тема, що в усіх, типу, в сексі все класно. І ти починаєш, якщо у тебе щось там не так, ти боїшся комусь розказати, тому що ну, тобі здається, що ти реально якийсь зламаний. І я думала, що я зламана, якщо в мене було там партнера. А виявилося, що ні, таких людей багато. За цей період хіба ти не знайшла нікого? Не було у тебе залицяльників? Ну, я не повірю. Ну, мене не було такого, щоб я прямо когось шукала. Це я вже зараз, по-моєму, дійшла до цієї точки, скачала собі Тіндер, і коли в мене закінчились лайки, я зрозуміла, наскільки в мене після 25 років планочка упала дуже. Проте навіть у соцмережі для побачень поки що ні з ким далі першого побачення Яна не зайшла. Були прикольні ребята, був чувак, який мені губну гармошку подарував. Ну, коротше, класний чувак, але ну просто не мій тип. Який він? Ото пиши. Ну, реально, може, можливо, ми через нашу програму тобі знайдемо. Просто ніби зараз не життя відомих людей, а якщо давай, ти мене чуєш, якщо ти дивишся це відео, напиши. Ось моя адреса. Ти знаєш, я навіть дійшла до того, що я зрозуміла, окей, якщо мені не зустрічається людина, яка мені потрібна, може, треба прямо прописатись по пунктах. Портрет ідеального хлопця вже вимальовується в її голові. А представити його Джері Хейл обіцяє в своєму вже особистому альбомі. Завжди бачиш мене голою, голою, голою. Роздягає тренощі моє серце. Воно скаже тобі те, що я хочу. Роздягає страху втрат мою душу. Від рожевих окуляр мої очі.